Найперше нечистотами повіяло на вулицях Ряшівській, Стуса, Липинського, Варшавській, Замарстинівській та Пасічній. Смердить особливо вночі. Особливо вночі я навіть чув, що смердить через те, що якась компанія відходи свої вночі пробує викидувати десь в районі, там де Липинського, кінець, там де стадіон «Прогрес». Дуже, я живу в центрі, так що запах навіть в ванні, в кухні, навіть при закритих дверях і вікнах. Понад місяць тому експерти визначили 12 підприємств-забруднювачів, які спричинили сморід. Найбільшим забруднювачем назвали підприємство «Ензим». Від «Ензиму» скиди йдуть і по всій довжині вона видає сморід аж до очисних споруд. Коли виливається вже відкрите русло, канал відкритий, той сморід поширюється в тому районі очисних споруд і поширюється вітром, в залежності від напрямку вітру, від атмосферного тиску, від сили вітру, поширюється по місту або по приміських територіях. Керівництво «Ензиму» від коментаря відмовилось. Проте раніше на каналі 24 у програмі «Відверта розмова» заявляло, запах у місті спричиняє не лише їхнє підприємство, а ще десятки інших. Є промислові підприємства. І це є один із пунктів, десятка причин виникнення запахів в місті. Жодне з підприємств не сказало, що воно не скидає понаднормативно забруднені стічні води. Це не є кримінал. Фахівці з Львівської політехніки погоджуються, у смороді винен не лише ензим. Ензим закінчується очисними спорудами, а взагалі він звідти з того боку від винників. А до центру і до привокзальної ще далеко, тому запахи ензиму не могли бути основною причиною. Під час дощів, кажуть фахівці, каналізація промивається. Коли суха погода, відходи накопичуються на стінках системи і починають випаровуватись. Коли всі поставили лічильники, почали економити воду, місто, і дуже мало почало води поступати в каналізацію. Раніше розбавлялося до таких концентрацій, що не давали запахів, а тепер це висококонцентровані стоки. У Львівводоканалі кажуть, підприємства-винуватці сплачують за смердючі відходи додаткові кошти до бюджету. Проте навантаження не витримують очисні споруди міста. Водоканал подав на підприємства позови на суму 6 мільйонів гривень. Компанія «Ензим» працює над тим, щоб вивести на належний технічний рівень свій анаеробний реактор, тобто і вона працює над цим, залучає науковців, інших спеціалістів. Щодо інших підприємств, поки що немає на інших підприємствах локальних очисних споруд, і ми спрацюємо з ними. Також у міськраді вже оголосили конкурс на придбання машини для гідродинамічної промивки каналізаційної мережі. Вже після 24 листопада її планують запустити. Ольга Зеліско, Роман Миленький. Головні новини Львова.